Дорога на вулиці Садовій у порівнянні з центральним автошляхом просто жахлива. Та коли її вдасться відремонтувати, каже голова села, поки не загадує. Протяжність дороги кілометр 250 метрів. Вартість проєктно-кошторисної документації на цю дорогу становила практично 3 мільйони гривень. Бюджет села 2 мільйони. Коли ми її зробимо своїми силами, я так думаю, всім зрозуміло. При такому бюджеті ця дорога може зробитися тільки за рахунок або державного бюджету, або після об'єднання територіальних громад і, скажімо так, за грантові кошти чи кошти вже від самої територіальних громад. Бюджет села просто мізерний, хоча село Тарнівці славиться своїми яблуневими плантаціями, великих прибутків фермерські господарства в сільську казну не приносять. Голова села каже, із потужними заводами або автозаправками громаді не пощастило. А тому на розвиток населеного пункту коштів просто нема. А от після об'єднання перспективи цілком реальні. На даний момент розвиваються тільки ті, де є досить потужні проїзні шляхи, де є розвинута інфраструктура, де трошки розвивається виробництво, заправочні станції. Громади, які трошки в стороні від основних шляхопроводів, вони трошки відійшли на задній план і розвиток як таковий не відбувається. Об'єднатись громада Тарнівців планує із Сторожницею та Холмком, а також селами, які відносяться до їхніх сільрад. Ми зініціювали об'єднатися 8 громадам, а до кінця ми залишилися лише 3 – Холмківська, Тарнівецька і Сторожницька. Сільська рада, значить, ми почали з жовтня місяця. В п'ятницю ми вже подали документи в обласну адміністрацію на висновок. Зараз громади чекають на позитивний висновок обласної адміністрації. Місцеві переконані, створення спроможної громади піде лише на користь людям. Хоч село Холмок самодостатнє, живе переважно за рахунок акцизу з АЗС. Після об'єднання зможуть отримувати коштів ще більше. На території сільської ради знаходяться 2 великі потужні заводи «Щебіл» і «Ядзакі». Прибутковий податок, який залишається лише частина, інша частина йде в область і в район. При тому, що нам посчитали, якщо ми об'єднаємося, то лише наша громада отримує 24 мільйони прибуткового податку. Тому для нас це є великі кошти. Посчитали нам, що наш 3 громад, якщо ми об'єднаємося, наш бюджет буде взагалом 64 мільйони. За кошти, які зможуть отримувати, планують в селах відремонтувати дороги, замінити застарілу водопровідну систему. Також у планах інші роботи з благоустрою. Тож, якщо висновок області буде позитивним, вибори голови та депутатів нової громади відбудуться вже восени.